Валера, мільярди, мільярди. Валера. Хай буде так, суд вирішить. Да. Любишь ошкривляться, да? Любишь ошкривляться. Работа. Давай. Ось вона, цитадель науки Іллі Киви. Форпост наукової думки. Інститут підготовки кадрів Державної служби зайнятості. Оце коштує платникам податків 33 мільйони гривень на рік, до речі. І саме тут Ілля Кива у понеділок захищав ось це, свою дисертацію. Він захищав це в понеділок, ми записуємо це у п'ятницю. І от буквально, коли ми під'їхали, Ілля Кива звідси вийшов і про щось спілкувався з начальником юридичного відділу ось цього інституту. Але про Киву в прямому контексті його дисертації, ну, вже сказано чимало. Ми на Бігус.Інфо зробили велике розслідування, і якщо ви його ще не бачили, то я запрошую вас це зробити з великим ентузіазмом. Мені дуже подобається те, що в нас вийшло. Посилання залишаю в описі під цим відео. Але офігівати я пропоную не з цього. Давайте ми поговоримо про людей, які забезпечили Киві успішний захист його дисертації. Від наукового керівника до спеціалізованої вченої ради. Спеціалізована вчена рада, 13 людей одноголосно проголосували за те, що у нас Кива науковець. 13 за, 0 проти, 0 утрималось. Валера! Валера, я офігів, Валера. Я офігів. Валера. Науковий керівник Іллі Киви, якого, як сам Кива на наступний день після захисту розповів Суспільному, звільнили після захисту. Сьогодні мій научний руководитель Гашковський Владимир Ігорович уже написав заявлення, тому що його винудили і сказали, що це пряме указання президента. По-перше, Ілля Володимирович, ви могли не читати свою дисертацію, але от як звати пейбе вашого наукового керівника, ви могли би знати. Його звати не Гашковський, а Гурковський. Ось тут написано Гурковський Володимир Ігорович. По-друге, дуже цікаво було би дізнатися, а звідки ж це Гурковського звільнили? Тому що ЗМІ так радісно рознесли новину, Кива сказав, що його наукового керівника звільнили, але не сказав звідки. От звідки? Дивіться, якщо ми подивимося повідомлення Міністерства освіти і науки з цього березня про захист Киви, то місцем роботи Гурковського було вказано перший заступник директора Всеукраїнської громадської організації «Центр досліджень проблем публічного управління». То звідки його звільнили? Звідти? З посади першого заступника директора громадської організації за вказівкою президента України Володимира Зеленського? Звідки його ще там могли звільнити? Ну от в інтернеті можна знайти інформацію, що Володимир Гурковський, він ще й суддя з кікбоксингу. Ось він на сайті Київської федерації кікбоксингу. Його звільнили, може, звідти? До речі, я от хотів той факт, що науковий керівник Киви входить до суддівської колегії з кікбоксингу, дати в розслідування на Бігус.Інфо, але Бігус сказав, що нічого смішного там не бачить. А я вважаю, що це прикольно. Може, науковий керівник Киви просто розглядав його наукову дисертацію не як наукову роботу, а як кікбоксерський бій. Звідки Гурковського не могли звільнити? Так, це, наприклад, з Державного бюро розслідувань. Бо він хотів там працювати. У 2018 році, коли це ще було там пафосно і резонансно, проходив публічну співбесіду на одну з високих посад. Ось можете на нього подивитися. Якщо виникне необхідність залучення фахівців з інших мов, ми будемо залучати, звичайно. Коротше, конкурс Гурковський тоді не пройшов, але є один прикольний момент. Ось подивіться на члена конкурсної комісії по ліву руку від Гурковського, того, що зараз буде ставити запитання. Ви зазначили, що у вас англійська, читаєте, можете розмовляти. Ну, власне, це якого рівня мова, щоб можна було розуміти, якщо у вас є? Для того, щоб знати мову на відміну, постійно її удосконалювати та практикувати. Впізнали, хто це? Ні? Ну, давайте впізнаємо разом.
Ось Володимир Зеленський напередодні президентських виборів у 2019 році представляє його як члена своєї команди. А також Денис Монастирський, його напрямок – правоохоронні органи. Так, це Денис Анатолійович Монастирський, колись помічник нардепа Антона Геращенка, який зараз зам Авакова, член цієї ж от конкурсної комісії ДБР, а тепер народний депутат від «Слуги народу» і очільник Комітету Верховної Ради з правоохоронної діяльності. Навряд чи тоді, в 2018 році, Гурковський і Монастирський думали, що колись ще перетнуться, але їх звів разом Кива. Тому що Денис Монастирський для дисертації Іллі Киви видав йому довідку, що наукова робота Киви дуже зацікавила профільний комітет. Я про це розповідав в нашому розслідуванні на Bihus.info. Ще одну довідку Киві видав Комітет Верховної Ради з правоохоронної діяльності. Там теж ніби вже впроваджують Киву. І це об'єктивно страшно. Ось в такий несподіваний спосіб Денис Монастирський, «Слуга народу», також допоміг Киві захистити дисертацію. Ну і ви мені попробуйте тільки сказати, що а ну що тут такого? Ясно, що дисертацію цю писав не Кива, то може це справді хороша наукова робота, яку варто впроваджувати в діяльність комітету. Попробуйте таке сказати, я у вас в неї кину. Вона важка. Ну що, безвідносно від того, хто її писав, це треш і шлак. І, до речі, не тільки по змісту, а й, наприклад, по розстановці ком. Ну, отак от один приклад, щоб ви просто зрозуміли, як вони там розставлені. З наукової точки зору СИЗОї, кома, за козацької доби, кома, у ракурсі кримінально-процесуального провадження, кома, реалізовувалась правоохоронна функція держави, крапка. За таких умов, кома, джерелами доказів, кома, уже в той час, кома, виступали пояснення сторін провадження, кома, покази свідків, ну і так далі. Якби дивитися тільки на коми в цій дисертації, то справді можна було б навіть подумати, що це настільки неграмотно, що їх там розставляв Кива. Але проблема в тому, що якщо подивитися на, наприклад, телеграм-канал Киви, то зрозуміло, що він скоріше кому не доставить, ніж переставить. А тут коми всюди. Там, де треба, і там, де не треба. Комова навала. І от ви знаєте, де дуже схожу пунктуацію, назвемо її так, характерну пунктуацію, як у Киви я побачив у зв'язку з його дисертацією, а у відгуку офіційної опонентки Киви на захисті цієї дисертації Ірини Жукової. Ну ось я вам просто два маленьких приклади, щоб ви зрозуміли, наскільки коми схоже розставлені. Відмічено кома, що одночасно кома, Україною має бути здійснено поступовий вплив і так далі. Або, отже, кома, сьогодні кома, об'єктивно необхідно зосередити увагу і так далі. Надлишок ком і там дуже схожий. І от я не беруся сказати, що дисертацію Киви і відгук офіційної опонентки Жукової писала, ну, прям одна і та сама людина, але цілком може бути, що коми і там розставлені однією рукою. Ну і дуже багато було прохань озвучити склад спеціалізованої вченої ради, яка оце проголосувала за дисертацію Киви. Тут є невеличка проблема. Саме засідання було достатньо закритим, і мені особисто потрапити на нього не вдалося. Воно відбувалося за класикою рейдерських захоплень, і навіть з тітушками, і не пускала нас туди всередину журналістів охорона самого Києва. На якій підставі ви мене зараз не допускаєте? На підставі того, що приміщення вже повне. Оцей дядечко – це не охорона інституту, щоб ви розуміли. Це підтягнутий Кивою дядечко. Він сам представився як Юрій Рузанов. І от, власне, через те, що не вдалося потрапити на більшу частину засідання спеціалізованої вченої ради, сказати, хто саме там був присутній, а хто ні, доволі важко. На сайті інституту в складі ради є 19 прізвищ, а проголосувало за Киву одноголосно 13. Ми назвемо, мабуть, усіх, хто туди входить, а ті, хто там не був, хай про це повідомить офіційно, хай зробить публічну заяву, інакше це буде вважатися мовчазною згодою з тим, що тут відбулося. Кількох членів ради показало громадське. Ви член вченої ради, так? Ви член вченої ради? Член. Ну, в соцмережах не вірять, що Кива міг сам написати цю дисертацію. Ви думаєте, він сам писав? Так. Все зроблено для того, щоб дискредитувати науку в Україні. Ні, ну кажуть, що Києва її дискредитує. Чому така реакція в соцмережах, як ви думаєте? Хто каже? Та весь Фейсбук. Я щось не чула. Я окремо хочу відзначити
членів вченої ради, доктора наук з державного управління Анатолія Рачинського, який на засіданні не тільки був, але й відзначив потужні сторони роботи Іллі Киви. Крім нього, на засіданні точно були кандидат наук Марія Масик, доктор наук Олексій Валевський і доктор наук Валентина Гушовська, а очолювала весь цей треш, власне, ректорка цього інституту Радмила Войтович. Решта членів ради, згідно з офіційним сайтом, доктор Петро Ворона, каже, що він не був, доктор Ніна Діденко, доктор Геннадій Дмитренко, доктор Клавдія Дубич, доктор Світлана Калініна, доктор Микола Лажиха, теж кажуть, що Лажиха не був, доктор Олена Лендюк, доктор Тетяна Бєльська, доктор Лариса Новак-Каляєва, доктор Гліб Пріп, доктор Василь Рижих, доктор Микола Руженський, доктор Світлана Чукут, доктор Наталія Ярош. Наталія Ярош точно була. 13 з цих прізвищ – це браття і сестри Іллі Киви по розуму, з чим ми їх і привітаємо. Ну, давайте тепер зробимо тут щось позитивне. Я, правда, не знаю, що тут зробити такого позитивного, щоб очистити карму цього місця. Може, у вас, до речі, є ідея в коментарях. Палити дисертацію я тут не буду, тому що нас ще тут з Бодію спокоюють. До речі, хочеться нагадати, що от вже якраз рівно рік пройшов, як Богдану Кутєпову під час роботи його в центрі Києва поламав техніку поліцейський, досі нікого не притягнуто. В прямому ефірі. В прямому ефірі поламав. Зараз подивіться фрагмент з того, як це було. Бог поміч! Большая просьба, можна вас попросити відійти відсюди? Чого? Ну, тут зелені насадження. Що? Опять? Чуєте чи ні? Це прямий ефір, громадське телебачення, ми наживо в ефірі, ви чуєте? Вас дивиться кілька тисяч людей. Пошли. Ні, будь ласка, представтеся. Я говорю від Я кажу, представтеся. Ну представтесь, будь ласка, ну представтесь, я вас прошу. Ну я прошу вас. Я представляю. Ну я справляю, не треба. Рік минув, нікого не притягнуто, і кажуть, що поліція просто не може встановити, хто з поліцейських це був. Ну, от так от наша поліція нас береже. А давайте так, щоб зробити прямо тут і вже щось позитивне, підписуйтесь на цей канал, це точно позитивна дія. Розповідайте про нього друзям, а якщо вам подобається те, що ми робимо, то можете підтримати нас, наприклад, на Патреоні. Посилання на Патреон є і в описі до цього відео, внизу під ним, і буде в кінці відео значечком. Ті, хто нас підтримують на $15 або більше, отримують фірмову футболку, не таку, фірмову футболку «Мокрек». І що, ми тут поназивали вже якихось прізвищ людей, братів і сестер Киви по розуму. Давайте також тут покажемо хороших людей. Людей, які підтримують нас, наших патронів, від $5 і більше.